У нас сьогодні з вами наступна лекція. Поговоримо про точність та відбір моделей, хоча насправді там питань трошки більше розглянемо. Але так, поки що сильно занурюватися в самі моделі не будемо, розбирати їх будемо трошки пізніше. Почнемо з точності моделей, само собою, що зараз розглянемо точність моделей як концепцію. Розглянемо для моделей з вчителем, ну, тобто у котрих є залежна зміна. І подивимося, як взагалі можемо цю штуку оцінювати, які варіанти існують. Ну, а далі вже в залежності від типу моделі там може все змінюватися. Саме типовий показник, який у нас використовується, зараз будемо говорити про задачі регресії. Це у нас mean square error, той, котрий використовується в методі найменших квадратів, ну він взагалі досить часто використовується в багатьох задачах. Чому він? Ну, тому що квадратична функція, вона штрафує значення сильніше, ніж абсолютні відхилення. Ну і крім того, вона визначена в нулі, а відповідно градієнтний спуск для такої задачки буде працювати адекватно. Само собою, що нам необхідно передбачати значення якісь, і яким чином ми взагалі оцінюємо ефективність моделі. У нас є навчальна вибірка, у нас є тестова вибірка. Нам необхідно оцінювати нашу модель на основі тестової вибірки. Це логічно, тому що можна побудувати дуже класну ефективну модель, яка ефективно буде працювати на навчальній вибірці, а на тестовій вибірці буде показувати зовсім-зовсім погані варіанти. У нас є помилки. Ми говорили з вами минулого разу, що у нас цих помилок насправді існує досить багато. Вони, як правило, називаються, ну, форма вираження, так, цих помилок. Називаються функцією втрат або loss function. ООС, мені здається, частіше використовується в літературі і в спілкуванні, в живому особливо. Ну і нам необхідно в залежності від задач підбирати цей ООС. І він може досить серйозно вплинути на саму побудову моделей, на її ефективність і так далі. Якщо говорити про змагання по типу Кагу, то якщо подивитися на регресійні задачі, то там досить часто різні матрики використовуються. Десь нещодавно я знаходив в Телеграмі, був пост з приводу того, які метрики частіше використовувались саме для задач регресії, ну там і класифікації, само собою. Ну, одна з них це якраз MSE, тому що за нею все, в принципі, всі про неї знають, всі розуміють, як вона працює. Хоча відсоткова зміна так само досить часто буває ефективною. Але у нас ось функції є класичні. Окрім MSE, у нас є ще класичний MAE. І це у нас називається L1 і L2 функція витрат, відповідно. Ми до них ще будемо з вами повертатися, і тут треба запам'ятати саме цю абревіатуру L1 і L2, коли ми, здається, приблизно наступного разу будемо розглядати задачі регуляризації, задачі регресії. Ми до цих штук ще будемо повертатися, як вони працюють, і як вони взагалі потім можуть бути використані в задачах зменшення розмірності нашої моделі. Обидві моделі, вони непогані, обидві працюють за якимись певними, ну, моделі, я маю на увазі функції. Вони всі працюють з деякими припущеннями. Тобто перше припущення – це те, що у нас як позитивні, так і негативні відхилення, вони є однаковими за своєю вагою. Це досить серйозне припущення, тому що в деяких задачах, наприклад, такі метрики, вони не підходять. Десь, наприклад, необхідно, щоб позитивних відхилень було трошки більше, ніж негативних. Або навпаки. Такі задачі бувають,
і для них відповідно підбираються трошки інші функції похибок, OS function. Вага, в принципі, у всіх однакова, тобто як позитивна, так і негативні відхилення. Але вони відрізняються за ступенем штрафу, який накладається. Тобто в L1 в абсолютних похибках у нас все одно, наскільки ми вліво або вправо відхиляємось, вони всі мають однакову вагу. В L2 чим більша похибка, тим сильніший штраф накладається. Ну, саме за рахунок цього квадрату, чим більша ця різниця, вона сильніше розтягується в квадраті. Ну, а далі просто рахується середнє. Тобто, з точки зору логіки, МСЄ просто штрафує сильніше. Ну, але, знову ж таки, воно залишається все у розмірності квадратів, але, в принципі, нам нічого не заважає розрахувати РМСЄ, тобто знайти корінь квадратний з цієї функції, і ми отримуємо розмірність у значеннях, у котрих вимірюються самі наші ігреки. Дуже розберемо простий приклад. У нас є ікси, у нас є ігреки, ми можемо їх нанести на графік. І можемо побудувати до цього графіка якусь лінійну функцію. Просто, наприклад, лінійну функцію, яка описує основну тенденцію. У нас є похибки. І ці похибки, вони мають, ну, грубо кажучи, по рівню, да, по мірі відхилення, да, вони мають однакову вагу. Тобто відхилення сюди і сюди, воно має однакову приблизну вагу, тобто особливої різниці немає. В квадратах все змінюється в тому плані, що, ну тут кольором я виділив, в тому плані, що чим далі ми знаходимося від цієї основної центральної тенденції, тим сильніше у нас наші похибки ці впливають. Ну, верніше, чим далі від кожної точки знаходиться наша пряма, тим сильніший штраф накладається. Тобто є певне зважування наших похибок. До чого тут взагалі всі ці похибки, тестова, навчальна вибірка і тому подібне? Є таке поняття, я вже про нього декілька разів згадував, і я думаю, що ви так само про нього чудово знаєте, як перенавчання, оверфітінг. У нас є певний компроміс. Ми можемо будувати дуже складні моделі, і вони будуть начебто непогано описувати нашу реальність. Але якщо будуть з'являтися якісь дані, яких ми ніколи не бачили, або наша модель ніколи не бачила, у нас можуть з'явитися певні проблеми. І ми ризикуємо в такому випадку, ускладнюючи модель, ми можемо стикнутися з ситуацією перенавчання, коли на нових даних наша модель нічого відзеркалити, відобразити адекватного не може. Саме тому нам необхідно оцінювати модель на тестовій вибірці, а не на навчальній вибірці. От, на даному слайді продемонстровано різні моделі, які стосуються там простої моделі, ось вона пунктиром, да? Типу реальна модель, яка відповідає, ну, основній тенденції розвитку наших ігреків. Синім – це побудова моделі на основі навчальної вибірки. Лінійна модель у нас є, і є у нас ще помаранчева, яка побудована на основі, верніше, це у нас тестова вибірка, це навчальна вибірка. Ну, очевидно, що на навчальній вибірці у нас оверфіт серйозний, тому що у нас модель, вона завчила точки і намагається пройти через кожну з них. Само собою, що в неї не завжди це виходить. Можна просто взяти тут поліном степені n-1, і тоді вона точно буде проходити прямо через кожну точечку, яка у нас тут є. Але очевидно, що в такому випадку у нас нічого шикарного, класного тут не вийде в такому випадку. Якщо говорити про метрики, то ми можемо подивитися, як змінюється наша модель, верніше, як змінюється наш MSE, наш LOS
зараз будемо розглядати МСІ, в залежності від складності нашої моделі. Тобто ми можемо ускладнювати модель, задавати їй більше параметрів, зараз все абстрактно, і ми можемо отримати таку U-подібну, да, U-подібну криву на тесті. Це типовий приклад поведінки, де ми визначаємо, в який же ж момент у нас починається перенавчання. Тобто у нас спочатку бачимо метрика MSE, вона спадає, оскільки це loss function, то нам необхідно, щоб вона падала. І в якийсь певний момент, як правило, на вчальній вибірці наша похибка є нижчою, ніж на тестовій вибірці, і все рухається класно-класно, і ми в якийсь певний момент продовжуємо ускладнювати нашу модель, але починаючи з цієї точки, наша модель на тестовій вибірці починає давати вже не тенденцію до зниження нашої похибки, а до тенденцію до зростання. І це вказує, що починаючи з цього моменту, складність моделі починає погано себе вести на тестовій вибірці. А на навчальній вибірці, як бачимо, все стає все краще і краще. Але, ну, само собою, що у нас в даному випадку, і в тому прикладі, який я вам демонстрував з цими декількома сплайнами моделей, у нас з вами була нелінійна залежність. А що буде, що якщо ми візьмемо лінійну залежність? Якщо ми візьмемо лінійну залежність, ну, в принципі, особливої різниці сильної не буде. Все одно у нас буде перенавчання, якщо ми будемо оцінювати нашу модель на навчальній вибірці, ускладнювати цю модель, будемо отримувати перенавчання, оверфітінг, і це нічого класного нам давати не буде, і результат буде, в принципі, такий самий, як і до цього. Але момент настання, да, для лінійних моделей, настання того, що у нас на тестовій вибірці модель дає результати, вона починається прямо з нульової складності. Да? Тобто немає сенсу ускладнювати модель для лінійних залежностей. Якщо вона очевидно лінійна, беріть просту модель, ви будете отримувати кращий результат, ніж якщо ми будемо ускладнювати. І у нас є, грубо кажучи, такі ваги, як оцінювати, да? Що ми можемо зробити. Тобто в деяких випадках може хтось припустити наступну процедуру оцінки математичних моделей. Ми беремо, навчаємо нашу модель на навчальній вибірці і використовуємо тестову вибірку для налаштування, тобто підгонки, скажімо так, ми підглядаємо в тестову вибірку і дивимося, що ж у нас в результаті там виходить. І шляхом підгонки наших параметрів нашої моделі, тобто складності моделі там і тому подібне, наприклад, поліном до нашої функції підбираємо, який нам потрібний. Ми підглядаємо у цю тестову вибірку, тобто для моделі ми її не використовуємо, тестову вибірку, але підглядаємо туди для того, щоб оцінити ефективність моделі. І можемо таку штуку робити кучу разів. Одразу кажу, що це прямий паттерн поведінки моделі для того, щоб її перенавчити. Кожного разу, коли ви підглядаєте до тестової вибірки, ви робите собі погано. Робите собі так, що ви стріляєте собі в коліно, і далі стає тільки гірше і гірше. Це прямий шлях до перенавчання моделі, і так робити не потрібно. Нам потрібно ефективно валідуватися на навчальній вибірці, а потім перевіряти себе на тестовій вибірці. Це найкращий варіант. Підходів дуже багато насправді існує, і там в залежності від типу даних все може досить сильно змінюватися. Ну і повернемося до нашого улюбленого компромісу дисперсії і зміщення, який я вам вже декілька разів розповідав, але ми все одно маємо до нього повернутися, тому що він є основою. Дисперсія, вона у нас змінюється в залежності від навчальної вибірки. Тобто кожного разу, коли ми беремо нову навчальну вибірку, у нас наш фіт
може змінюватися, і дисперсія кожного разу буде змінюватися. Більш гнучкі моделі вони роблять, ну тобто більш складні моделі, да, вони намагаються якби мінімізувати цю дисперсію, але в такому випадку у нас може з'явитися певне зміщення на тестовій вибірці, або взагалі щось там неадекватне. І оце зміщення у нас відповідає за неточність оцінювання нашої генеральної сукупності ігреків, яку ми оцінюємо. Гнучкіші моделі, тобто складніші моделі, вони краще описують зв'язок і, начебто, зменшують зміщення. Але на тестовій вибірці у нас там дисперсія може складати дуже великі значення. Тому нам необхідно знаходити такий собі компроміс між дисперсією і зміщенням. І ось, наприклад, на тестовій вибірці ми можемо оцінити нашу модель наступним чином, що вона буде складатися з дисперсії, зі зміщення і з третьої компоненти, ну, яку ми фактично там ніяк на неї вплинути не можемо, тобто якісь певні залишки. Якщо тут я позадавав декілька питань, то у нас є те, на що ми можемо вплинути. Є варіація, є зміщення, тобто є дисперсія, є зміщення, ми можемо на них вплинути. Ми намагаємося знаходити певний баланс між ними для того, щоб у нас і складність моделі не підвищувалася дуже сильно, і щоб дисперсія у нас була більш-менш адекватною. А знову ж таки, все досить суб'єктивно, але тим не менш. Якщо повернутися до нашого графіка, то ось якраз на тестовій вибірці наш оця точка якраз буде відповідати за оптимальну специфікацію нашої моделі. На цьому моменті нам є сенс зупинитися і далі не продовжувати, тому що далі стає тільки гірше. Краще точно не стає. Як ми можемо позбутися перенавчання, наприклад? Ми можемо, один із варіантів, це зібрати більше даних. Це один із методів, яким чином, про який досить часто забувають, що ми можемо зібрати більше значень для нашої вибірки і за рахунок цього отримати менше зміщення і меншу дисперсію при оцінці майбутнього, якщо ми говоримо про прогнозні значення. Обирати інші loss function. Так само, у деяких випадках це може допомогти. Використовувати валідаційні всякі заходи, кросвалідацію і тому подібне, це так само нам може дозволити не перенавчити нашу модель, тобто оцінити, валідувати її краще. Ну і один з найпопулярніших методів – це метод регуляризації, це метод зменшення або відбору предикторів таким чином, щоб залишилися тільки ті, які є найбільш ефективними, а від неефективних ми відмовляємося або наближимо їхній вплив приблизно до нуля. Що у нас відбувається в класифікації? Ну, в класифікації такі метрики, як MSE, RMSE, вони не працюють. Ну, якщо ми оцінюємо, там, наприклад, задачу класифікації за картинкою, і ось у нас є два варіанти, тобто в реальності у нас на картинці зображена собачка, чихуахуа, а наша моделька говорить, що це мафін. Само собою, що різниці між цими двома показниками ми оцінити не можемо. Це не математика. Нам потрібні якісь інші метрики, інші підходи. Варіантів, насправді, дуже і дуже багато. Метрик для класифікації дуже багато. Всякі рукаук, F1 score, recall, precision, accuracy, їх дуже багато. Ми про них трошки пізніше будемо говорити ще. Але якщо глобально говорити про задачу, нам просто необхідно оцінити частку прогнозів, якщо проговорити про навчальну вибірку, частку прогнозів, які ми робимо неправильно. Тобто ми оцінюємо, скільки разів ми помиляємось в середньому для нашої вибірки. І це просто якась певна частка.
На тесті ми робимо приблизно те ж саме, тільки на тестовій вибірці. Оцінюємо, скільки у нас в тестовій вибірці міток ми оцінили неефективно. Ну, ось чудовий приклад, де задача машинного навчання для класифікації, да, за рисунком, ну, може досить часто помилятися. І нам необхідно визначати якісь певні метрики, які тут є. Як ми можемо робити? Що ми, які підходи можемо використовувати? Ну, у нас є всякі там логістичні регресії, але розберемо зараз трошки на пальцях, поки що на пальцях, як працює, наприклад, наївний байсовий класифікатор. Наївний байсовий класифікатор, він працює досить примітивно. Він говорить наступне, він рахує і він розраховує все у ймовірностях і оцінює ймовірності. І говорить наступне, що ми будемо давати такий клас спостереження ітому, будемо відносити його до якогось житого класу, для якого виконується умова, що його ймовірність є найбільша. Тобто Y буде жити для, на основі X-ів, де ця ймовірність є найбільша. Тобто, де найчастіше зустрічався такий варіант, таку класифікацію ми будемо давати. Тобто, оця частинка, яка тут наведена, це ймовірність того, що випадково чи на Y дорівнює жит при зміні X, тобто за умови якихось певних значень. Зберемо приклад. У нас є ймовірність того, що на рисунку у нас собачка, за умови, що там є певні кольори, orange and purple. І така ймовірність дорівнює 0,3. Blueberry muffin, за тих самих даних, у нас ймовірність 0,4. Ну і далі там це може бути у нас білка або щось інше. Ну очевидно, що за таких умов у нас найбільша ймовірність, вона дорівнює 0,4. Як вона розраховується, трошки пізніше будемо розбирати, але просто банально на пальцях намагаюся пояснити, як воно працює. У нас є найбільша ймовірність, і вона відповідає тому, що наша модель в таких випадках, якщо на рисунку є там orange and purple, модель буде говорити, що це маффін. Межа прийняття рішення в байсовій моделі. Наївному байсі. Тобто ми зараз розглянемо тільки бінарну класифікацію. У нас є клас А і клас Б. Оце клас А, оце клас Б у нас. І в реальності, тобто це генеральна сукупність, в реальності ця межа цього наївного класифікатора має бути ось саме ось такою, як тут наведено. Але ми, як правило, генеральну сукупність зібрати не можемо, і ми беремо якусь певну вибірку. Ми взяли вибірку, і ось вибірка, вона виглядає наступним чином. І класифікація по цій вибірці виглядає наступним чином. Само собою, що якщо ми сюди будемо на цій вибірці оцінювати межу прийняття рішення, то вона буде такою, ну, трошки зміщеною. Тому що у нас може бути зміщена вибірка, вона буде не зовсім відповідати генеральній сукупності, мітки в них можуть бути неправильно розмічені і тому подібне. Тобто куча-куча помилок може з'явитися. Ми можемо взяти нову вибірку і будемо отримувати нову оцінку межі прийняття рішень. І так, насправді, ми можемо продовжувати кучу-кучу разів. І це досить сильно буде впливати на результат. Але це параметричний, верніше, це не те, що параметричний, це ймовірнісний підхід. У нас є ще і такий підхід, як К найвищих сусідів. Досить відомий варіант. Знову ж таки, на пальцях розберемо, як він працює. Він бере і в гіперпросторі, ну, якщо у нас дві змінні, да, то просто в двовимірному просторі, він бере кожну точку і дивиться на найвищих сусідів. Його назва повністю відповідає тому, як він працює. Головний параметр, який відповідає в цьому кайненні, це кількість сусідів, які необхідно взяти для того, щоб оцінити ефективність нашої моделі. І параметр K, він досить серйозний, і до нього треба серйозно ставитися.
ми використовуємо і можемо, в принципі, використати КНН якраз для оцінки цих ймовірностей. Виглядає все приблизно наступним чином. Тобто у нас береться якась точка, для котрої нам необхідно оцінити, до якого класу ця точка належить. В нашому випадку k дорівнює 3. Відносно цієї точки ми беремо три найближчі сусіди. У нас до них є оцінки, вже розмічені. Ну і в даному випадку, оскільки оцих міток більше, то відповідно ця мітка стає синьою. Це у нас буде синій кружочок. Тут, знову ж таки, у нас ми можемо взяти будь-яку іншу точку, ну і так далі, і так далі. Межа прийняття рішень буде виглядати наступним чином. Ну, тобто це, грубо кажучи, такі центроїди, да, відносно котрих ми будемо знаходити ту чи інше значення. Тобто, очевидно, будь-яку точку, яку ми візьмемо ось тут, вона буде жовтою. І тут так само. Як тільки ми стаємо сюди, у нас три найближчі сусіди, раз, два, три, тому що, ну, скоріше за все, оця дистанція, вона більша. Три найближчі сусіди будуть говорити про те, що ця точка має бути синьою. Ну і ось така межа прийняття рішень, вона відображена наступним чином. Наголошую, що в залежності від цього параметру k в КНН досить серйозно може все змінюватися. Тому що, дивіться, ми візьмемо, наприклад, k дорівнює 4 або 5. Візьмемо 5, то 5 найближчих сусідів – це буде, скоріше за все, оця межа. І в такому випадку все буде змінюватися навпаки. Класифікація буде відбуватися вже не синій кружочок, а помаранчевий кружочок. Тобто зовсім інша мітка. Будемо отримувати зовсім інший результат. І це може серйозно вплинути на наші оцінки. І що ми можемо з ними робити. Ось приклад межі прийняття рішень. У нас є для байсового класифікатора, для k дорівнює 1 і для k дорівнює 60. Ну, очевидно, що межі ці, вони досить серйозно відрізняються один від одного. Тобто, якщо ще байсовий і k дорівнює 1, воно ще непогано. Ну, більш не те, що непогано, воно просто схоже один на одного. То k60 взагалі каже, що, ну, от тільки в цих точках ми будемо приймати рішення за чорне, а в будь-де, де ми тут не знаходилися, ми будемо давати помаранчеві оцінки. Ну, очевидно, що цей варіант, він зовсім-зовсім неприйнятний. Тобто параметр k дуже серйозно і сильно впливає. Як ми можемо зробити? Ну, ми можемо перебрати всі там варіанти кашок. Це буде, можливо, трошки довше, але тим не менш. Можемо зробити, побудувати модель для кожного k і оцінити якусь певний метрику, ну, тобто, наприклад, точність моделі, в залежності від того, яку ми цю функцію точності можемо обрати. І в такому випадку можемо обрати оптимальний варіант параметру k. Тут трошки я не підправив, але ладно, потім підправлю. Як змінюється похибка нашої моделі при зміні параметру k. Ну, тут відносний показник, да, одиниця ділиться на k, тому що k там може бути досить високе значення. Що у нас відбувається? Тобто, приблизно така сама ситуація. У нас є навчальна вибірка, у нас є тестова вибірка. Ми знаходимо межу, за котрої у нас оцей показник починає зростати. Ну, очевидно, що нам необхідно зупинитися десь приблизно ось тут. Тобто, одиниця на k дорівнює, ну, там приблизно 0,075 приблизно. Ну, відповідно, тут досить легко порахувати наше значення k. Ну, і само собою, що це має бути ціле число, округляємо в сторону більшого або меншого, в залежності від того, наскільки ми хочемо. Ну, тут різні підходи можуть бути. І це буде наше оптимальне значення на тестовій вибірці. І це буде кращий результат серед усіх тих, які у нас є. Як будувати взагалі моделі? Тобто ми з вами побачили, що у нас є навчальна вибірка, у нас є з вами тестова вибірка, нам треба з вами навчитися все це робити, ну, якби більш-менш адекватно і не в ручному режимі. Справа в тому, що фреймворків для машинного навчання існує дуже багато.
в Python CI, в PyE, там і в StatsModels так само є певні штуки, які дозволяють проводити задачі, вирішувати задачі машинного навчання. В ARI є декілька цих фреймворків, я зараз вам їх покажу. Перше, це у нас StudyModels, оскільки він, судячи по назві, він просто відповідає концепції Tadiverse, і в ньому все працює, в принципі, по принципу Tadiverse. Тобто охайні дані, оцінки, ну, коротше, все прив'язано до Tadiverse. Є ще MLR3 фреймворк. Так само, досить потужний. Я підручник по ньому, по Tadiverse так само має бути десь підручник. Ось він, да. Ось підручник по Tadiverse. Хто захоче, зможе почитати, ознайомитися. Цей фреймворк так само досить потужний. Там принцип їх роботи трошки відрізняється. Розказується, з чого він взагалі складається, які задачі він може вирішувати. Тобто є окремий модуль для навчання, для пайплайнів, для візуалізації, для різних задач. Тобто там є задачі класифікації, регресії і тому подібне. Коротше, інструментів насправді дуже-дуже багато. А, ну і ще є один H2O. Кросплатформений. Він підтримує як R, так і Python. Тобто, якщо Tadiverse і MLR3 він підтримує тільки R, то H2O це такий собі кросплатформений. Це взагалі ціла компанія, яка займається залученням всяких AI, да, рішень у сфері науки про дані. Да, ось у нас є. Десь тут у них має бути десь документація. Все, не можу знайти. Десь ось тут. У них тут є і AutoML, який проганяє кучу-кучу моделей і тому подібне. Щось раніше у них був зовсім інший сайт. ML-платформа. А, тобто вони сайт навіть змінили. Раніше він зовсім по-іншому виглядав. Ну, коротше, є окремий пакет. H2O R напишемо. І ось є. А ось, до речі, документація. І ось є, да, нарешті знайшов. І є документація, як налаштовується в цьому фреймворку задачі, там, різноманітні задачі. І така сама є документація по Python. Так само ви можете спокійно встановити собі H2O різноманітними штуками. І там з коробки підтримується, наприклад, паралелізація, тобто, оскільки там кросвалідацію необхідно проводити, різні-різні багато штук необхідно робити. Задачі розбиття на підзадачі і вирішення їх окремими ядрами комп'ютера – це досить потужна штука. Ми з вами розберемо Tadiverse, але насправді треба бажано знати декілька фреймворків, як з ними працювати, тому що досить часто бувають випадки, що якийсь певний алгоритм в якомусь певному фреймворку з'являється трошки раніше, ніж в іншому фреймворку, і треба вчасно на це вміти реагувати. Тобто як все працює? Давайте в такому інтерактивному режимі все ж таки попрацюємо, щоб вам було не так скучно дивитися на всі ці слайди.
Давай это просто в скрипті. Нам потрібен з вами сам пакет. Чаємо його до сесії. Будемо знайомитися. І давайте розберемо якийсь певний датасет. Я пропоную Palmer Penguins використовувати. Це датасет пінгвінів. І пінгвіни виглядають приблизно наступним чином. Тобто у нас тут є пропуски. Ну, тут препроцесінг потрібно, напевно, що якийсь певний робити. Але ми давайте з вами просто переберемо пропуски. І одразу будемо працювати з датасетом без пропусків. Так буде простіше. Як виглядає взагалі датасет? Датасет, ну, набір даних. Там насправді використовується, скільки, 8, здається, змінних, да, 8 змінних. Тобто у нас є тип. Тобто для даного датасету ми можемо використовувати як задачі класифікації, так і регресії. Наприклад, ну, задачі класифікації ми можемо визначити тип пінгвіна на основі всіх цих даних, а задача регресії, наприклад, за антропометрією можемо визначати його вагу, як варіант. Або інші якісь там технічні характеристики, по типу ширина і довжина клюва, або довжина повника, як варіант. Різні штуки можемо використовувати. З чого треба почати? Ну, потреба почати з того, що нам треба навчитися розбивати нашу вибірку на тестову і навчальну. Для того, щоб це зафіксувати якимось певним чином, нам необхідно вказати, зафіксувати генератор випадкового фоча. Для цього у нас використовується функція setSeed. Давайте візьмемо 2023. Ми її фіксуємо. І використовуємо, зберемо у змінну автоспліт, використаємо функцію initialSplit. Сюди ми передаємо функцію initialSplit, розбиває на тестову навчальну вибірку за якимись певними характеристиками. Там налаштувань до цієї функції існує досить багато. Proportion, strata, bricks, pool, lag, x і тому подібне, тут насправді розбиття існує досить серйозно. Ну, візьмемо проб, тобто розбиття на тестову навчальну, візьмемо 0,8, тобто 80% піде на навчальну вибірку і 20% піде на тестову вибірку. Якщо ми просто так залишимо, то воно зараз випадковим чином, а я сетсіт не зафіксував, воно випадковим чином зараз їх розбило. 266 – це навчальна вибірка, 67 спостережень – це тестова вибірка, 333 – це у нас загальна кількість спостережень. Ось наша загальна кількість спостережень. Як ми далі можемо розбити на трейни тест? Тобто розділити цей спліт тепер окремо. Ми пишемо в train, зберігаємо, використовуємо функцію training. І беремо цей спліт, який ми використовуємо. Далі просто беремо тест. Так само тестінг. Дивимось на трейн. Дивимось на тест. Все чудово. Все нормально. Є наші 67 спостережень тут, 266. В деяких випадках, коли ми хочемо, щоб у нас, ну тут навіть можна порахувати, да? Count. Або давайте навіть не так. Prop table. Train prop table. Ну, я просто не хочу розписувати у відсотках. Да.
Окей, ладно. Вот я нас кількість з спостережень в кількість спостережень в кожній групі для тестової навчальної вибірки. Тут можна якось за дефолтом, щоб він відсоток порахував? Чи треба вручну його писати? Ну ладно, можна... Зараз я подумаю, як його краще зробити. Через мутейт, напевно. Ну, можна через мутейт, але просто я не хочу розписувати всю цю штуку, це буде довго. Зараз я подумаю, як його зробити. Просто насправді є декілька варіантів, як ми можемо це зробити. Давайте зробимо. Давайте зробимо. А, до речі, можна. Ну, давайте, ладно. Mutate frequency дорівнює. І тут якраз prop table і n. Є наші відсотки. Якщо ми зробимо все те ж саме з тестом, то у нас ці відсотки, ну, не зовсім можуть збігатися. Да? Тобто може бути такий перекос. Ну, у нас там кількість цих спостережень в кожній групі здається однакова. Ну, як, не однакова, все ж таки там, коротше, відрізняється. Ну, коротше, бувають випадки, коли нам необхідно стратифікувати вибірку відносно цих відсотків в тестовій навчальній вибірці. Ми можемо це зробити ось тут страти. І беремо нашу зміну. І в такому випадку у нас буде стратифікуватися відносно кожної групи, і тоді ці відсотки вони будуть значно-значно ближчими один до одного. Ну, принаймні, буде намагатися знайти таку розбиття на 0,8, щоб у тестовій навчальній вибірці по цій страті групи були однаковими у відсотковому співвідношенні, що я мав на увазі. Справді, ну ладно, я не буду показувати, які ще варіанти можуть бути. Розбили. Давайте залишимо зі стратами. Подивимось, як працює лінійна регресія. Вайнрек. Що нам необхідно зробити? Нам треба, оскільки ми працюємо через фреймворк, нам необхідно спочатку визначити, за допомогою чого ми будемо взагалі вирішувати яку задачу. Є у нас WinRec. Це, грубо кажучи, задача лінійної регресії. Ми будемо вирішувати. Тут є певний перелік різноманітних двигунів, за допомогою котрих ми можемо вирішувати цю задачку. Дивіться, задачу регресії і навіть лінійну регресію ми можемо вирішити багатьма способами. Ось бачите, тут навіть є H2O, є за допомогою станції у нас байєсовий приклад, спарку, ну коротше, GLM-ки, тому є ELM наш з вами класичний. Як і в багатьох задачах, ми одну і ту ж саму задачу регресії можемо вирішити багатьма способами. Оскільки у нас лінійна регресія, нам необхідно вказати setMod. Ми маємо вказати, що ми будемо робити, яку задачу будемо вирішувати. В функції setMod вона приймає два варіанти, наприклад, регресія. Оскільки у нас зараз буде задача регресії, будемо використовувати регресію. І передаємо далі у setEng. Ось тут ми маємо вказати один із тих двигунів, да, движок якого пакету ми будемо використовувати для того, щоб оцінити нашу модель. В цьому є вся красота фреймворків, що нам не потрібно кожного разу використовувати різні пакети для того, щоб
зробити, побудувати модель якоїсь там регресії, класифікації і тому подібне. Проблема основна в чому? Що специфікація і подача цих даних у кожну з цих моделей, вона відрізняється. Десь це може бути через формулу, наприклад, як в LM, через тільду, а десь це може бути як окремі зміни, як, наприклад, в Python досить часто роблять, окремо віддають Y, окремо віддають X. Бо там TrainTest Split використовують. Тут у нас просто ми вказуємо, яким пакетом будемо користуватися. Ну, вам відомий LM, ми подивимось на LM. Ну і всю цю штуку ми маємо зберегти десь. LM Spets, давайте. Наша модель специфікації. Зараз в неї нічого немає. Ми просто, це, скажімо так, болванка, куди ми просто передали, сказали, що будемо вирішувати задачу регресії і будемо використовувати такий-то пакет для оцінки. Цей пакет використовує мінімізацію суми квадратів відхилення, тобто МНК. Окей. Тепер ми можемо використати цю специфікацію і передати функцію fit, де всередині функції fit ми будемо передавати нашу інформацію з нашого датасету. Оскільки у нас навчальна вибірка, то давайте ми з вами оцінимо body mass за допомогою, наприклад, фліпера, да, оцього. І дата дорівнює 3. Ось що ми отримаємо? Ми отримаємо побудову модель за цим алгоритмом. Є у нас об'єкт, є у нас, як виглядає сама модель. Причому бачите, як воно звертається. Stats, з пакету stats береться функція LM і використовується оця формула, яка нас цікавить. І ми отримаємо наші параметри моделі. Давайте ми отут setng поміняємо, наприклад, пресі візьмемо, ну, можливо, подивимось H2, я не пам'ятаю, чи стоїть він в мене тут. Я просто міняю, просто оціню H2O is not supported. Не супортиться. Окей, GLM давайте. І бачите, трошки інший варіант нам видається. Ну і параметри моделі мають, в принципі, сходитися, але може бути якась певна різниця. Знову ж таки, з пакету GLM, ну і так далі. Там Keras. Keras використовує взагалі нейронні мережі. У мене не стоїть Keras, але тим не менше. Ми таким чином можемо перебирати. Ну, треба просто встановлювати. Да, і цього пакету в мене не встановлений. Що ж в мене нічого не встановлений? Що в них ще є? Це в мене стоїть. Я просто зараз не хочу. Чогось цього в мене немає, треба просто їх окремо встановити. І тоді, в принципі, ми можемо передавати, грубо кажучи, будь-які інші функції гони сюди і оцінювати різними методами, тому що там досить часто можуть закладатися різні методи для оцінки. Ну, тут зрозуміло, вивід він досить зрозумілий, параметри моделі, але нам досить часто цього буває недостатньо, нам треба рухатися далі. Що ми можемо зробити? Ну, давайте, по-перше, збережемо все це в LMFit. Звертатися до цієї оціненої моделі. Ми можемо звернутися до частини і нам буде повернутися саме оця частинка. До речі, не пам'ятаю, тут обов'язково писати. Можемо просто тільки до фіту звернутися. А можемо звернутися до summary. Summary. І буде виведений результат, такий, як у функції LM. Хто пам'ятає, як функція LM виглядає? Така статистика. Але ми можемо використати, наприклад, ще і такі функції, як tidy. Це охайна оцінка, да, наших даних. І нам одразу буде виведена скороченому в охайному вигляді наша інформація. Параметри моделі, стандартні похибки,
статистика цих стандартів, ну, кожного параметру моделі і p-value. Ну, тобто це для інтерпретації результатів. Або є ще функція glance. Fit. Яка нам одразу повертає багато метрик різноманітних. R квадрат, скоригований R квадрат, сігма, середньоквадратичне відхилення, статистика, F-статистика, p-value до F-статистики, інформаційні критерії, ну і так далі, і так далі. Кількість спостережень в кожній групі і тому подібне. Будуємо декілька моделей, можемо порівнювати за допомогою цієї штуки на навчальній вибірці. Але, знову ж таки, це у нас тільки навчальна вибірка. Але нам хочеться, наприклад, оцінити нашу модель на тестовій вибірці. Як це зробити? Використовуємо функцію augment. Augment використовується з парснипу, здається. Можу помиляюся, чи з бумо. Я не пам'ятаю, з якого пакету воно конкретно там береться, але зараз дізнаємось. Ми беремо lmfit і вказуємо тут new data, тест, що ми будемо оцінювати на основі тесту. Воно буде виводити там, коротше, залишки. Тобто ця штука видає нам тільки залишки нашої моделі. От у нас був body mass 3750 і predict у нас 3207 і залишки 543. Але само собою, що на такі таблички дивитися все супер, але треба щось рахувати. І ми можемо використати RMSE. RMSE, як відомий вам всім показник. Ми говоримо, де у нас знаходиться true. True дорівнює, це у нас body mass. Estimate missing RMSE, щось я не те засунув. Там, можливо, RMSE треба капсом писати? Ні. Ні. Давайте подивимося. RMSE, CR-диску, все окей. Estimate треба ж додати. Мені є крапка пред. За відносно чого ми будемо рахувати RMSE, тому що RMSE можна порахувати там по-різному. Ось, і ось наша оцінка на тестовій вибірці. А можемо все те ж саме порахувати і для навчальної вибірки. Ну і ось на тестовій вибірці у нас 413 RMSE, на навчальній вибірці 383. Далі просто можна співвідношення знайти. Прогнози. Predict. Прямо нашу модель. LMFit. New data. У нас тест. Можемо прям одразу все вивести. Ось наш predict, який там був, і augment його так само самостійно зміг побудувати. Це наш прогноз, там на кількість значень вперед, там можна все це задавати. Predict, це звідси має бути. Інформацію можна почитати. Окрім того, що у нас є реальні спостереження, да, нам досить часто є сенс подивитися і на довірчі інтервали. Тому що ви пам'ятаєте, що довірчі інтервали – дуже важлива штука. Ми можемо тут написати type, дорівнює і conf int, здається так. І це нижній верхній межа до кожного прогнозу на тестовій вибірці. Що є досить зручним? Тому що, якщо ці інтервали дуже широкі, ну, в нашому випадку не дуже широкі, в принципі, то очевидно, що все не так прекрасно, як хотілося б. Якщо хочеться об'єднати все разом, то можна там bean calls, об'єднуємо, predict,
LMFit Train. Просто скопіюю. І додаємо до трейну. Це ми об'єднали все разом. А тепер звідси просто select, що нам потрібно там, наприклад, BodyMass. BodyMass і крапка пред. Ось ми об'єднали. У нас є тепер співвідношення. Ну, коротше, тут далі маніпуляції з даними. Можете робити тут далі все, що завгодно. Насправді, там все стає значно-значно цікавіше. Я трошки, може, на практиці вам буду показувати всю цю штуку, щоб не на лекції не розтягувати. Якщо повернутися до самого підручника або тоді модулс, да, то там лінійні моделі, навіть прості лінійні моделі, вони там будуються досить цікаво, тому що у нас тут у нас що? Функції робасті оцінки, tune development, не то. Я зараз не знайду цей параграф, я вже не пам'ятаю, де він знаходиться. Де вони тут будували. Але прикладів тут, в принципі, має бути достатньо. Як можна оцінювати? Але, ну, грубо кажучи, наприклад, ми захочемо додати до нашої з вами моделі до нашої з вами моделі ми можемо додати, наприклад, ну що там, якийсь ще один додатковий предиктор або мультиплікативного, або якусь трансформацію, або щось таке. Ну, коротше, там насправді куча багато всякого може з'явитися, і все це ми можемо робити якраз з допомогою цього фреймворку. Він досить зручний, досить зрозумілий, просто треба набити руку і з ним попрацювати. Ми з вами цим будемо займатися. Якщо говорити там про, наприклад, множинну регресію, то нам потрібно, де наша формула, де ми задавали нашу форму, ось вона. Ну, для множинної ми просто сюди додаємо якусь додаткову зміну. Це логічно, да? Тобто ми оцінюємо нашу модель, далі просто оцінюємо параметри моделі, у нас параметри там по-різному стають, або можемо взагалі там відносно всього побудувати. Те, що у нас є, в навчальній вибірці оцінити, і одразу отримати всі ті ж самі результати. Тут у нас є інформація про значущість параметрів моделі і тому подібне. Якщо потрібно, наприклад, додавати якісь додаткові змінні, ну, тобто, пам'ятаєте, на курсі економетрики ми зараз беремо реальні, да, просто часові ряди. Ой, не часові ряди, просто вибірка. А можемо зробити якісь додаткові фічі. Ну, давайте, наприклад, це можна зробити. Ось наш трек плюс степс. Напишу наступним чином. Ми можемо створити рецепт якийсь певний. Всередині цього рецепту ми можемо задати якусь певну формулу, основну, базову формулу. Давайте візьмемо, що там у нас було? Body mass. Залежить від цього показника. І плюс. А я це ще показник візьму. Дата дорівнює train. Але сюди я хочу додати ще step interact.
наприклад. Тобто там насправді у цих функцій step, які починаються на step, це різноманітні штуки, які з пакету рецепт, це всякі штуки, які ми можемо займатися фічі-інженірингом. Тобто там дамі зміни робити, дати якісь конкретні діставати і тому подібне. Тобто зараз, наприклад, давайте візьмемо interact. Тобто будемо вважати, що у нас Y залежить не тільки від X першого, X другого, а ще й від їх взаємодії. Я можу це зробити наступним чином, прямо сюди дописати через двокрапку. Сказати, що я хочу включити в мій рецепт отаку взаємодію. І всю цю штуку я можу зберегти в окрему зміну. Рецепт спец. Нормально. Ми створили з вами рецепт якийсь певний. А тепер ми насправді можемо потім цей рецепт якимось чином там змінювати. Ми створимо workflow. Тобто робочий такий стіл, де ми будемо все це тепер об'єднувати разом. Workflow передаємо на нього. Тобто workflow – це пустий такий лист, всередині котрого ми передаємо якусь конкретну модель. Add model. Наприклад, лінійна специфікація. І далі add. Сюди ми передаємо наш цей рецепт, за котрим і ми будемо щось оцінювати. Ну і це буде там fit 2. Fit. Це у нас рецепт якийсь певний. І виводиться на екран він наступним чином. Тобто от, робочий процес виглядає наступним чином, що у нас є препроцесінг, використовується лінійна регресія. І використовується препроцесінг наших даних, використовується взаємозв'язок, взаємодія наших змінних. Все це виводиться. Окей, давайте ми тепер цей рецепт використаємо до тесту. І ось результат. Навчена модель, тобто якщо раніше вона була не навчена, тепер вона вже навчена. У них є рецепт, є лінійна регресія, є оцінка взаємодії, є параметри моделі, і ось цей параметр, який якраз відповідає за взаємодію. Ну а далі починається вся та ж сама історія, тобто там оцінки і тому подібне. Окей, а раптово ми хочемо додати, скажімо, що у нас... Ну, наприклад, Y залежить не тільки там від фліпера, да? Від довжини повника, а, наприклад, він ще залежить і від квадрату. Можемо таку штуку додати? Можемо. Я сюди додаю step mutate. Я не буду створювати всередині самого датафрейму цю зміну додаткову, а я просто напишу, що flipper. Давайте flipper. Flipper 2, да, назву його, ну, типу, в квадраті. У мене буде він же в квадраті. Далі має у нас з'явитися. І ось бачите, step interact є step mutate. І у нас з'явився цей параметр моделі тут так само. Ну і далі знову ж таки predict. І погнали все, що нас цікавить. Ну там, наприклад, на тесті. Параметри моделі можемо оцінити. Або на трейні. Ну коротше, тут вже далі треба думати, що ми можемо з цим зробити. Окей, це що стосується здачі лінійної регресії. Насправді там дуже багато нюансів, треба їх якось структурувати, потрошку їх розповідати. Давайте тепер повернемося до
задачі наївного байсового класифікатора, да? Тобто як його можна побувати. Для нього скрім потрібен пакет на всякий випадок. Ми його підключимо. І ми використовуємо наїв байс, тобто це рецепт наївного байсу. Ми передаємо set mod. Set mod. Ну, оскільки ми будемо вирішувати. Ні, давайте класифікацію, нічого рухайся. Ну і set engine. Що у нас тут є? KLR, naive bias. Ну, давайте, наприклад, цей naive bias візьмемо. Якщо він в мене є. Зараз якраз порівняємо. Ну і тут, що сьогодні з тривоги ми замучили. Спец. Наївний bias, ви зберегли, вивели його на екран, як він виглядає. Тепер ми цей рецепт, ну не рецепт, а цей фіт, передаємо всерединку, кажемо, що ми всередині наш там трейн. Давайте будемо оцінювати стать. Ну, вірніше, клас від всіх змінних на data equal train. На UBIS потрібен. Ладно. Давайте так, не хочу, треба пакет. У мене половина пакетів не встановлена, але тим не менше. Ну, ось він видає результат, тобто він у вигляді списку повертається. Бачите, скільки тут багато всякої інформації виводиться. Дуже багато. І все це у вигляді списку. Давайте ми цей список кудись збережемо. Naive bias fit. Заглянути NBFit, це якраз список з 5 елементів. Ну і ми по цим 5 елементам можемо тепер звертатися, само собою, або використовувати його в залежності від того, що ми там хочемо використати. Ну а далі у нас знову ж таки процедура оцінки, ну, тільки. Ну, давайте за основу візьмемо цю штуку, просто щоб не переписувати. Data, тра-та-та, RMSE, само собою, що тут нам не підійде. Використаємо conf-matrix. True у нас буде spaces. Estimate у нас там буде не пред, а пред-клас. І ось наша модель наївного байсового класифікатора на на давайте трейн. Ні, на тесті. І на тесті вона дає нам тільки одну помилку. У нас один єдиний пінгвін був оцінений як отакий. Я не знаю, як він правильно вимовляється, але ну, зрозуміло, що ми далі можемо, наприклад, використовуючи цю ж саму штуку, використати, наприклад, accuracy. Accuracy. Вивести метрику точності 98.5%. Ми правильно оцінюємо на навчальні, на тестовій вибірці. Ну, само собою, що тут може бути ефект перенавчання, тому що ми прям передали все підряд. Ну, коротше, треба оцінювати окремо. Але тим не менше, я думаю, що все плюс-мінус зрозуміло. Далі. Я трошки вас затримую. НН. З презентації. КНН.
Ніс Нібухуд використовується кількість найближчих сусідів, класифікація і який двигун Кайнен, тому що знову ж таки різні пакети можуть по-різному тут працювати. Таку саму штуку зробимо. Що він сказав? Десь він щось не захотів. Function. Mod function. Не поняв, про що він хоче. Кайнен. Є. Ми цей Кайнен спец передаємо у фіт. У фіті ми кажемо, що візьми всі по три. Правильно. Що йому не подобається? Не може він взяти якусь штуку function. Може я щось неправильно написав. Десь є якась помилочка, зараз треба подумати. Оця штука не знайдена. Якийсь пакет в мене, може, не підключений для цього. Не цей. У мене взагалі оцей пакет є. Давайте подивимося. Ну так, да, бачите, як завжди, не підключив відповідний пакет, і воно не захотіло його будувати. Ну і далі вся та ж сама штука. Цей фіт передаємо сюди, змінюємо. Дивіться, тут взагалі KNN з трьома найближчими, він дає абсолютну точність на тестовій вибірці. Ми там взагалі не помиляємося. Отака приблизна штука. Ми потрошку з вами будемо знайомитися, рухатися далі. Презентацію я вам скину. Єдине, що звертаю вашу увагу, не знаю чому, я потім може ще пошукаю. У мене чомусь рендериться в Quattro. Оці класифіки... Все, що в лапках, воно чомусь рендериться як захреслене. Буду шукати, чому так відбувається. Не звертайте просто на цю увагу. Я не знайшов поки що, чому так відбувається, але... В принципі, ми з вами з цим ще познайомимося. Так, давайте перерву і зустрічаємося в 30, скільки там у нас? 14.30, я на 5 хвилин. В 14.35 за посиланням зустрічаємося. Добре, до зустрічі. Угу.